Жан Ромен Фріш «Два імені Христа». Ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх». І сталося все це, щоб здійснилося Господнє слово, сказане пророком: «Ось діва матиме в утробі сина, і дадуть йому ім'я Імануїл, що значить «З нами Бог». Матея 1, стих 20-23. Цей уривок іноді називають сповіщенням Йосифа. Насправді ж, після того, як ангел відкрив Марії Божий задум спасення людей, він відкрив його і Йосифові. Це дитя, яке носила Марія, походило від Святого Духа. Йосиф отримав прохання стати йому земним батьком і дати ім'я, обране самим Богом – Ісус, тобто Бог спасає. Той, хто приходить, Син Божий, передусім є тим, хто спасає. До того ж, нам слід визнати свою потребу бути спасенними. І часто ми звертаємося до Бога під час випробувань, кажучи: «Господи, прийди мені на допомогу», коли усвідомлюємо, що власними силами не зарадимо собі. Констатуючи власне безсилля, обмеження, усвідомлюючи власну недієздатність, а ще більше гріх, який віддаляє нас від любові, ми розуміємо, що потребуємо Спасителя. Але якого Спасителя? Нашим єдиним Спасителем ми повинні обрати Ісуса і тільки Його, не шукаючи нікого іншого – цілителів, астрологів, ідолів, гуру, богів. Ні, тільки Ісуса, нашого єдиного Спасителя, який самодостатній, який забезпечує усі наші потреби, усі наші очікування. Це нагадує нам пророцтво Іоала, який провістив подію П'ятидесятниці. І кожен, хто призве ім'я Господнє, спасеться. Але що цікаво, після того, як євангелист записав дуже докладне прохання ангела до Йосифа назвати сина Ісусом, він додає пояснення, скероване до його юдейських читачів, аби чітко наголосити, що тут йдеться про сповнення слів пророків, які їм були відомі, зокрема пророцтва Ісаї 7:14: «І дасть йому ім'я Імануїл». Ісус – Бог, який спасає. Називатиметься також Імануїл, тобто Бог з нами. Навіщо це друге ім'я, яке доповнює, збагачує перше, що воно додає? Об'явлення того, що Бог не тільки той, який нас спасає, зрештою, він міг би не зробити цього здалека, з небес, не втручаючись у наші життєві справи, історії, не вплутуючись особисто, просто за допомогою чарівної палички. Але він не так захотів це зробити. Наш Бог не сидить десь високо на хмарах, як холоднокровний будівничий Всесвіту, відповідальний, справедливий чи навіть сповнений чистого, проте віддаленого співчуття. Ні, він є з нами Бог, дуже близький, який прийшов розділити будні нашого людського життя, хвилини радості, турботи, труднощі, випробування. Ісус спас нас не здалеку, ніби ненароком і з якоюсь огидою. Він став одним із нас, приймаючи наше людське життя, живучи цим життям, за винятком гріха, і вчинив це просто так, з любові до нас, хоч ми й зовсім не заслуговуємо. Як тоді можна думати, що він не присутній сьогодні, вчора чи завтра у всіх подіях нашого життя, зокрема
у наших випробуваннях. Бог є Бог. Він цілком інший. Однак Він є також нашим батьком і зовсім близьким. А в Ісусі Він захотів стати нашим приятелем, нашим братом, щоб ми не боялися Його, щоб відчували, що Він нас любить такими, якими ми є, навіть у наших слабкостях. Отож, ми можемо з радістю прийняти Бога таким, яким Він є насправді. Бога близького, доброзичливого, щедрого, співчутливого, милосердного, такого, який піклується про наше щастя, завжди вірного нам, навіть і особливо у нашій боротьбі і в хвилини випробувань.